Талановитим дітям – винагорода за успіхи. У Лиманському відділі освіти відбулося засідання, в рамках якого обирали майбутніх стипендіатів. Обдарована молодь, яка має гарні здобутки у навчанні, науці, мистецтві та спорті, претендує на отримання грошових коштів від голови Лиманської РДА. Конкурсній комісії потрібно було визначити, хто дійсно заслуговує на стипендію. Обирали серед номінацій у різних категоріях – науково-дослідницька, мистецька, спорт та інші, розповідає заступник голови райдержадміністрації Ігор Чернецький. В цьому році ми вперше запровадили надання таких стипендій обдарованій молоді нашого району. Там визначаються три переможці по кожній категорії, яким буде протягом навчального року 500 гривень щомісячно виплачувати з районного бюджету. Всього подало заявки на участь майже 20 дітей. Для того, аби стати кандидатом, потрібно було зібрати необхідний пакет документів та не забути про грамоти й нагороди за 2018 рік. Номінантів вистачає, але деякі категорії залишилися без переможців. Тому комісія, надійшовши згоди у певних організаційних питаннях, вирішила перенести засідання на тиждень. За цей час бажаючі ще можуть встигнути подати свої кандидатури або ж виправити помилки, продовжує начальник відділу освіти Валентина Харламбова. Ми зараз взяли паузу, тому що фактично треба дуже багато і ретельно підходити до кожної грамоти, до кожного диплому виважено, і деякі із претендентів повернуто на доопрацювання з тим, щоб жодним разом не обійти дитину і щоб кожна дитина отримала те, що дійсно заслуговує, тому що стипендія обдарованої дитині – це перше те, що в нашому районі положення затверджене юстицією. І саме 19-й рік став точкою відліку першості винагороди таких дітей, де дохід батьків не має впливу. Так як у нас є соціальна ще стипендія, то тут діти чисто за свої номінації досягнення дотримуватимуть винагороду. Остаточний перелік кандидатів буде відомий наприкінці лютого, а вже з весни переможці отримуватимуть щомісячну стипендію від голови Лиманської райдержадміністрації. Варто зазначити, що серед заявок є не лише мешканці Лиманщини, а й діти-переселенці, котрі проживають та навчаються у районі.